Але наша програма має власну точку зору на це питання. Розповідь про автомобільні бортові комп'ютери дивіться в одній з наших наступних передач. А останній сюжет сьогоднішньої програми – про те, як журналісти з всієї України зібрались в Харкові для того, щоб відзначити своє професійне свято. 1-3 червня у Харкові відбувся другий всеукраїнський фестиваль журналістики. Він зібрав близько 400 учасників з нашої країни, прийняв колег з Росії і, відповідно, набув статус міжнародного. На фестивалі були широко представлені регіони. Журналісти районних газет Львівщини та Донбасу, великих столичних видань мали рідкісну можливість у живому контакті усувати відстані між областями і відкривати для себе один одного. Очевидно, що тільки подібні з'їзди дозволяють їм напряму виходити на нові ідеї колег і пропонувати у свою чергу власні. Вже те, що він існує другий рік підряд, робить честь, я вважаю, нашої української журналістики. Це одна із складових розбудови нашої незалежної демократичної держави. Проте учасники свого професійного форуму зауважили, що делегати з'їзду визначились дещо хаотично. Втім, урочиста частина в Харківській опері, на якій вручали державні нагороди у галузі журналістики, засвідчила, що одні з кращих цього фаху в Україні знаходяться в залі. Головна тема фестивалю – як забезпечити свободу слова у нашому суспільстві, як зберегти його рівень, професіоналізм у важких економічних умовах. Адже поєднати новітні досягнення у галузі інформаційних технологій з щоденним трудом журналіста – значить забезпечити четвертій владі перспективу якісно впливати на суспільне життя. Об'єми інформації збільшуються щомісячно, виникають нові сфери функціонування засобів масової інформації. Зокрема, з'явилось поняття комп'ютерної журналістики. Електронні журнали, експрес-хроніки вже давно завоювали вагоме місце серед користувачів персональних комп'ютерів. Шкода, але про комп'ютерну журналістику на цьому фестивалі майже не йшлося. Хотілося, щоб журналістика нового передфестивального року увібрала в сферу своєї життєдіяльності все нове і перспективне, що народжує комп'ютерний світ.